Жителька села Зубарі Ізяславського району Анна Коцерблюк закінчила цьогоріч 11 клас. Каже, планує вступати до вишу у місті Рівне. Обирає між фахом журналіста та вчителя початкових класів. Я люблю дітей, діти люблять мене. І більш підходящої для мене професії, як вчитель початкових класів, не було. Можливо, говорять, що я дуже комунікабельна, можливо, я подам на журналістику, але як для мене, то це дуже важка професія. Дівчина каже, до рідного села після навчання у виші повертатися не планує. Тут залишатися в селі перспективи зовсім ніякої немає. Можливо, буду навідувати тут батьків, але нічого більш серйознішого я тут не планую. Молодь тікає, вона шукає роботу і більшість тікає за кордон, тому що тут поблизу навіть ніякої немає. Достойний, щоб високооплачуваний, то зовсім немає нічого. 22 роки тому вийшла заміж і переїхала у село Зубарі Світлана Гончарук. Вона мати 5 дітей. Каже, зараз роботи в селі нема, тому чоловік їздить до Києва на заробітки. Вона доглядає за молодшими дітьми, а старший син живе і працює у Львові. Не хоче сюди повертатися, бо йому там воно подобається, в нього там хороша робота, він знімає квартиру. І каже, він сюди не повернеться, він сюди рідко приїжджає. Це може бути раз, а то два рази в рік. Все. Він сюди сказав, він сюди навіть не бачить туди-сюди зовсім ніякого повернення в це село. Цьогоріч її донька Вероніка Гончарук закінчила 11 класів і планує їхати в Рівне, здобувати професію кондитера. Це була моя мрія – стати кондитер. Маю поступати в Рівненське професійне училище на кондитера і не збираюся повертатися в село. Бо тут немає ніякої перспективи роботи і навчання. Мої однокласники не повертаються в село, вони остаються жити в городі. Багатодітна мама Світлана Гончарук додає, планують цією родиною переїхати жити до Шепетівки. Планували придбати дом, ну не знаю, чи нас воно, ну ми хотіли би, може щось і вийде звідси виїхати, я то хотіла. Бо в мене ще є троє дітей, крім випускниці, в мене є ще троє дітей. Дві дівчинки. І хлопчик. П'ятеро. Старшому 20, дівчині 18, ще для дівчинки 11, 6 років і рік і 6. Жінка каже, щоб молодь поверталася в село, потрібно створювати там робочі місця. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.